До янголів ми звертаємось, коли нам добре і коли погано. Янголи нас бережуть. І у янголів є обличчя. Ігор та Денис мають багато спільного. Їм по 29 років. Вдома їх чекає двоє дітей і дружина. Обидвох чоловіків медична освіта, і нещодавно вони отримали тривожний дзвінок, який змінив їхнє життя. Ввечері 8 годин зателефонували, сказали, через 2 години з'явитися військовий воєнкомат з речами. І в першій годині ночі нас вже відправили на Новоград-Волинськ, де ми вже проходили службу на базі 30-ї механізованої бригади. Мені позвонили ще в 12 ночі, сказали, що так-то і так-то, явиться воєнкомат. З собою мінімальні речі, документи там, ну, такой по мінімуму. І явиться воєнкомат для перевірки документів. Явився. Через час відправили в Новоград-Волинськ. І з того часу вони стали учасниками подвійного фронту – в боротьбі за Україну і за життя кожного окремого українського захисника. Обслуговували два лікаря центральну районну лікарню, тому що біля 70% лікарів там вже були відсутні, вони всі, ну, хто куди виїхав. Приймали як військових, так і цивільних, які були поранені внаслідок постійних обстрілів. Спали від 3 до 5 годин в день, але навіть цей час не було спокою. Поле бою – це те місце, там, де ми живемо, бо це цілодобові обстріли. Цілодобові обстріли були не лише по українським військовим. Східні сепаратисти в першу чергу полювали саме на лікарів, розказують чернівецькі волонтери. Червоний хрест там є ознакою, якби, як мішенью. Червоний хрест для сепаратистів абсолютно не має жодного значення. Вони першим ділом стріляють по червоним хрестам, тому хлопцям доводиться, от вони, оце військові лікарі. А лікарні облаштовували з того, що мали. Допомога надавалася в звичайній хаті, де було 3 кімнати, це була хірургія, реанімація і вже, ну, інтенсивної терапії. Не в білому халаті, а в бронежилеті і в касці з автоматом. Проте хлопці ні про що не жалкують. Ну, професія ніколи не жаліє, професію сам же вибираєш. Вибираєш машину, жену, професію, то все ти вибираєш. Жалуватися нема на що. Відпустка у цих янголів 10 днів. Денис ще на лікарняному. Але до нового відправлення чоловіки готові, бо така в них робота – бути живим бронежилетом і охоронцем для захисників України. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.